Мала зала Запорізької міської ради. Тут розпочинається засідання виконкому. На порядку денному більше 20 питань. Перш ніж перейти до їх розгляду, слово бере міський голова Володимир Буряк. Знімає з розгляду один з проєктів. Раніше молодіжна рада вирішила доплачувати найактивнішій молоді по 250 гривень за участь у масових заходах. Але мер з таким рішенням не погоджується. Звичайно, це якась маячня. Якщо у нас дійсно молодь ініціативна, якщо вона хоче проводити якісь заходи, будь ласка, хай проводить. Для цього ми з вами приймемо бюджет, який надамо на розвиток. Але, знаєте, доплачувати якісь гроші і цим заохочувати, це як вроді десь у підворотні роздали по 250 гривень і йдіть на якусь акцію. Проект відправляють на доопрацювання та переходять до розгляду порядку денного. Перше питання стосується підготовки міських кладовищ до Дня пам'яті. У мерії розповідають, необхідно привести до ладу 20 цвинтарів. Займатимуться цим комунальні служби міста. Комунальне підприємство «Ритуал» спільно з «Зеленстроєм» забезпечить вивоз води, завоз, извините, води на городські кладбища з 1 апреля по 31 мая. Комунальное предприятие «Элуат» до 16 апреля выполнит ремонт подъездных путей к городским кладбищам, это имеется в виду дороги. Комунальное предприятие «Титан» до 16 апреля установить биотуалеты на 12 городских кладбищах. Рішення підтримують та переходять до розгляду питання щодо міського транспорту. Проект стосується запровадження нового маршруту. Його тестуватимуть протягом 3 місяців. Автобус прямуватиме з центру міста у Шевченківський район. Починає з Запорожжя 2, виходить на проспект мимо університету, спускатися на проспект до автовокзалу, потім підніматися по вулиці Космічній, через вулицю Юності попадати на трасу Москва-Сімферополь, потом через улицу Корищенко, это бывшая Кузнецова, проходить в сторону улицы Производственной, потом автострадная, и через автострадную, через трассу попадать на третий Шевченковский микрорайон. Рішення підтримують. Тепер, аби запустити маршрут, спеціальна комісія проведе пасажирообстеження. За словами Володимира Буряка, поступово місто відмовиться від маршруток на користь нових великих автобусів. Загалом на засіданні виконкому розглянули 157 проєктів рішень. Марина Тітова, Володимир Шот, телеканал Z.